Друзі, всім привіт! Навпроти мене сидить зірка української журналістики неперевершений Роман Романюк. І я, так само, Роман Кравець, тут перебуваю. Це УП2. Романе, ми так. до кінця так і не домовились про що ми сьогодні будемо спілкуватися, але я думаю, варто почати з такої гарячої теми, як ротації. У владі ми говорили ми вже просто дуже дуже багато наговорилися, написалися про офіс президента. Зараз на черзі наступного тижня має бути засідання Верховної Ради, і там вже будуть кадрові е, рішення, кадрові питання. В першу чергу це стосується уряду. Ми з тобою вже, в принципі, у нашій останній статті, хто не читав, перечитайте. Говорили, що під загрозою в першу чергу два міністра, які ну вже по суті вирішено, що їх змінять. Це міністр спорту Гудсайт і міністр промисловості. там, стратегічно Стратегічний галузі, галузі промисловості. Так, ми забули взагалі насправді, що таке міністерство було. Не нещодавно згадали. Це пан Рябикін. Пан Рпан скоріш за все поїде послом у Китай. Але, окрім того всього, є під загрозою і інші міністри. Тож, Роман, нагадай, будь ласка, які під загрозою міністри і чому вони можуть піти в відставку. Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Окремо хочу звернутися до Андрія Борисовича, якщо ви дивитесь це відео, не ображайтесь, бо ми знаємо, що після цього тексту, який Роман згадав, був певний розбір польотів на банковій і, і не лише і багатьом людям а, було неприємно. Ми не хотіли це, досягнути такого ефекту. Ми просто розказуємо історію, як вони є. Ну давай так, ті, які їм неприємно, вже звільнені. Ну, мало лі, так. Можна я продовжу? Петро Олексійович, Юлія Володимирівна, хто ще? Хто ще? Олег, Олег Ляшко, Сергій Льовочкін, Юрій Бойко. Будь ласка, сьогодні не про вас, не ображайтесь так само. Що стосується Кабміну, та, про двох людей, які вже ну, швидше за все цього тижня, чи вже наступного тижня е, втратять посади, ти сказав, є ще багато запитань стосовно е, міністра оборони Резнікова, е, який... У якого останні тижні прям такий е, шторм в міністерстві? Та, тому що е, як не день, то минулий е, тиждень всі говорили про журналістські розслідування, які про стосувалися. Міноборони. Міноборони цього тижня всі говорили про реальні обшуки, затримання, підозри, арешти людей в Міноборони. Та? Тому е, я вже навіть боюсь припустити, про що всі говоритимуть наступного тижня, та, якщо така динаміка збережеться. Ну от, е, на фоні цього багато хто задається питанням, чи. Можуть звільнити міністра, та і чи не мав би він сам піти у відставку на фоні такого о, валу різної скандалів і критики? Та. Це питання таке дискусійне, але наскільки нам з тобою відомо, наскільки ми писали в тексті, і наскільки нам говорять люди, які ще не бояться говорити на банковій там чи в, на в цьому в кабміні, що начебто як в депутатів і в тих людей, які реально приймають рішення, тобто в Єрмака і Зеленського, питання стосовно того, щоб зняти Рєзнікова прямо зараз, не стоїть. Та? Якось актуалізувалась була тема от, там, в розмовах а, цього тижня про давній варіант, коли, що мені здається, до війни, чи от уже цієї осені теж а, говорили про те, що можлива ротація, коли Резніков прийде з а, кабінету голови Міноборони в кабінет голови Міністерства юстиції, що в принципі ну, йому ближче по духу, якби і по вподобаннях, то, що він а, адвокат, юрист і. В принципі, старий лис, та якраз в старий. Міністерстві юстиції йому було б е, добре. Ну, він так, він тебе... сам так казав, що ну, він так. старий дозволі переб'ю. Якщо ти пам'ятаєш, як тільки його призначали в Кабмін, е, були ж розмови, що його призначають саме у Мін'юст. це було Прямо ще його довідний. про це питали, і були два варіанти: що міністр оборони і мін'юст. І ми його питали: от є такі два варіанти, куди ви? Він такий: Ну, Міноборони це не зовсім моє, Час? а от Мін'юст, я розумію. Угу. Роки йдуть, а ситуація, а ситуація не міняється. Не, не міняється там, тобто, Плюс принципі... до цього там ж у Малюська. ми вже його у шорт-лист кандидатів на виліт, Ну ще з двадцятого року вписуємо. Ну наскільки ну типу відомо, скажімо так. В нього не найкращі стосунки з другою людиною в державі. З ти є... обіцяв про нього не говорити, Роман? Про кого? Ну про того, кого обіцяв не ображати і щоб він Ні, не ображався. Ні, Я просто передавав казав їм, щоб він не ображався. Я ж не, не те, що я не буду. Про нього говорити. А, не можна говорити про Кабмін і не говорити про Єрмака. Та? Тут питання не в тому, що не говорити. За великим рахунком. Це тема. Де можна я говорити, маю де ти зізнатися в, в любові до Андрія Борисовича. Та? Я, знаєш, коли читають всі три мушкетера, дюма. От Всі там за Д'Артаньяна переживають, а я все життя був за кардинала Решлія. Тобто, е, ну, він найцікавіший персонаж в, в тому тексті насправді, то, тобто, що він, по-перше, б'ється за державу, а по-друге, е, ну, такий, знаєш, серий кардинал. це мій улюблений тип персонажів. Та? Тобто, в принципі, я і, і сам якось так живу. Та? Це та? От, От. Того, типу, в сучасній політиці, в теперішній, ну, не знаю, Єрмак, мені здається, найцікавіший персонаж, та, який. Ні звідки з'явився і став е всіх, типу, там, хто вважав, що вони тут навічно, всі переходять, просто бухають і сімки їдять. А він, типу, друга людина в державі. тому в принципі Треба він, віддати належне, реально. Він, він дуже, дуже цікавий персонаж. Та. А, тому о, в нашій Ми темі про... без, нього, без нього не обійдеться. Та? От, е я говорив про те, що. Е Резніков, до нього питань у якраз у Єрмака чи у Зеленського, начебто поки що немає ну, в такому плані, щоб його звільнити. Та? І, в принципі, звільнити міністра, який о, має досить таке серйозне типу, міжнародне публіці, і, і зв'язки, типу, і все війні. інше. Це чисто фізично не дуже легко. Тому що там ті особисті зв'язки, які налашт... ну, в нього налаштувалися о, там, з, з американськими колегами, з британськими, з французами. От він ж десь зараз там, Франції десь він має, же повернувся. Має він з де? Макроном зустрічався. Тобто це чисто е, наново вибудувати всю цю систему комунікації особисто. Це займе купу часу. А в нас зараз, ну, типу, росіяни готують великий наступ. Нам не до того, щоб е, це називається міняти кони на переправі. Це якраз <кій> та, та ситуація. Да? От. Е, але там є в Кабміні інші персонажі, та, яких би давно вже в принципі, годилося повиганяти. Такі люди, як Шкарлет, наприклад, міністр оборони, та, який, ну, мені здається. Він не міністр оборони, міністр освіти. О, міністр освіти, так, бачу, в мене обмовочка. А може, він буде міністром оборони? О, Боже. Шутка мінутка, так. Словом. Про нього теж наново почали говорити, що можлива ротація. Ну, не зараз, не на наступний тиждень. а ну, десь от, тіпа, Очевидно, пізніше. що ну, ми ж говоримо ширше типу, ширше, що, ширше загалом, що є люди, які вже, типу, точно йдуть на, на вихід, є люди, які потенційно можуть позбавитись цього місця. Знаєш, про кого що говорять? Про Ткаченка вже давно говорять. Ну, пості, це вже років зо два. Але так само є розмови про. А, Галущенка ми давно вже говорили, але його зараз захищає Ростислав Шурман. Ну і загалом Глущенка важко буде замінити. Так. Е, і говорять вже, е, про Ірину е, Верещук говорять. Ага. Тому що, як я чув, це, ну, це говориться вже півроку, насправді вона була би не проти перейти із Міністерства. Питання реінтеграції тимчасово окупованих територій, бо зараз це не зовсім актуальне міністерство. Плюс вона займалася раніше обмінами під час початку повномасштабної війни, потім це передали ГУР та Андрію Борисовичу Єрмаку. І е, її можуть в офіс просто взяти собі замом. Я не знаю, по чому, по ветеранах, напевно. Mm. От. Ну, В принципі, якщо розібратися в нинішній системі влади, то в офісі люди хоч мають хоч якісь повноваження і хоч чим займаються, так в міністерствах люди. Часом менше мають повноваження, ніж е, відповідні заступники офіційної супрезиденту. Цьому великий конфлікт це велика історія. Я що хотів сказати, що є ця проблема з тим, що дуже складно з'ясувати, що насправді відбудеться, да? тому що навіть коли ти говориш там напряму з людиною, якої там про яку ти, начебто, яку знаєш, звільняти. що там і завтра мають звільнити. А вона каже, я не знаю, і вона не бреше тобі, тому що вона реально не знає, тому що так вибудована вона кадрова якби, політика, що там двоє людей президент і Єрмак вирішують, що щось. <гас> ну, типу, нікому не кажуть, чи шукають якусь там заміну, або не шукають там походу собі, просто когось знаходять, та? А, хто, б, там, хто під руку попадеться. От і ну реально там в останній момент оце е, це ж коли вони тільки прийшли до влади. Ми говорили про те, що вони управляють державою, як е, наче знімають серіал. Та оцей вау-ефект wow для них дуже важливий. А ну, коли ти вибудовуєш державну. Інституційну якусь роботу, то це ну, не дуже добре, того що ти маєш. Ну, сама заміна людини на позиції зазвичай ну, в державах передбачає, да, що ти вже, типу, відбувається тоді, коли вже все вирішено, зима все було позгоджено, узгоджено. Люди знали, хто прийде натомість, коли він прийде, яка буде команда. Ну тобто, це все відбувалося. До того як людину знімали посади з посади і призначали наступну. А зараз типу, спочатку звільняють, потім думають на кого замінити, а вже потім та людина думає, хто буде в неї в команді. Та? Якщо взагалі в неї е, є така можливість думати, хто в неї буде в команді. Ні, Ну дивись, я думаю, що вони коли звільняють, все одно ну приблизно орієнтуються на кого звільняти, але просто не попереджують людину, а. яку мають призначити. Да, навіть не те, що не, не попереджують того, кого мають звільнити, а навіть того, кого того призначити. Так, да, так. Вони часом дізнаються про те, що вони, скажімо так, в шорт-лісті, типу. Або, або не так, тобто з ними говорять ну, про потенційну можливість таку, та? але вони знають, що вони не одні з ким вони говорять. І що це рішення прийнято, вони дізнаються вже. Я пам'ятаю, була дуже класна історія, коли складали списки депутатів в Верховну Раду від Слуги народу. І ми там говорили з людьми. Він каже: О, ні, ні, я в раду не піду. Ти що там, потім приходимо з'їздити, читають першу двадцятку, ця людина в перші двадцять. І ти кажеш: ти ж вчора казав, що типу, не підеш. Він каже, блін, так не знав, я зарано прийшов. Мені кажуть, ти в двадцятці. і пішов. Да. Оце тепу, оце, цей принцип якби, стратегічного планування кадрових рішень якби він не змінився. Е, і ще недавно теж просто прикол розкажу і замовкну. Е, ми недавно ти, ти бачив, що я переписувався з людиною, і ну, йому пишу: Ви вже заяву там пишете на відставку? Каже, ще ні, нічого не чув. А потім, потім за 5 хвилин типу, ще додаткове повідомлення, каже: Ну, але це для протоколу, ще не факт, що я ще не напишу. Ще я не напишу, да. Є така історія. Це насправді, е, ну, за цими от кадровими ротаціями, які зараз є, і взагалом за тими, яким ми спостерігаємо останнім часом, та, е, вкриється дуже велика насправді проблема. Проблема в девальвації е, суб'єктності народних депутатів Ой, і це... членів уряду. Тобто, як такої суб'єктності по суті, і немає. Та? Тобто, загалом мені бай... ну, глобально, якщо дивитися на ситуацію політичну, яка в, в країні склалася, то загалом, типа, як виборець дивиться на те, що відбувається? От є Зеленський, є його люди. І от там хтось займається тим, там хтось займається тим, а там хтось. І в принципі, їм байдуже хтось, хто там ці люди, і чим вони займаються. Бо, За великим рахунком людей з якимось довгим політичним бекграундом в нинішній реальній владі ну, одиниці, у владі? У владі. Я таких не знаю кого є ну наприклад біграв. той же Резніков там нього є якийсь політичний ну, бюджет ну, досить добре, довгий. Добре. То есть, і там і і міністром до того був, і в там Київраді. Почнемо з того, що він був адвокатом Віктора Ющенка. <світ> <світ> ну тобто людина, розумієш з якимось. Ну дов, так довшим в нього біграв. цікава біографія. Не, не так, що він вчора. Секретар там... Київ Ради був свого Так, Я ж кажу. Окей, не так, що прийняв вчора. Він там був. Ну, скажімо, так, бізнесменом, не будемо казати, весільним фотографом, бізнесменом був невеликим там в якомусь рецентрі, а тут він депутат. Знаєш? І, ну, вся політична його історія для виборця, ну, він, типу, вчора не було, сьогодні є, завтра знов не буде. А, тому якби, розбиратися, хто він там, що він там і чим він там займається, неможливо. Є Зеленський, він за нього відповідає. Отак працює ця схема. Але нам, типу, як людям, які ну, давно спостерігають за там, якоюсь державною політикою, це ну, досить проблематично, тому що. Дуже складно вибудовувати якусь комунікацію і розраховувати на те, що державні інституції, які типу придумані так, щоб збалансовувати різні гілки влади, та? щоб не було перекосу повноважень в якийсь один бік. І оцей от перекос повноважень явно зараз відбувся. Якраз через те, що люди, які зайняли типу, місця в, в раді і в уряді, ну, дуже рідко. Мають досить якоїсь внутрішньої опірності і якоїсь внутрішньої сили для того, щоб ну, вибудовувати якусь свою суб'єктність, а не просто ну, брати під козирьок і працювати в, в рамках вертикалі, та не телеграм-канали Офісу президента, а от такої. Не роби зайвої рекламе ремен. Та яка там реклама зайва? Словом, ти розумієш, про що я кажу? Що дуже складно о, втримувати оцей баланс влади, коли ну, ніхто ні на що не впливає, угу. а все ухвалюється в, по суті, в одному кабінеті на четвертому поверсі. Ну, коли хтось починає впливати і вибудовувати суб'єктність, в нього починаються зазвичай великі проблеми. Так. <сміттє> та. Велике, є, Було велике будівництво і є. Великі проблеми. Великі проблеми, та. Це от про суб'єктність нинішньої влади. Ще що згадав, що е, наскільки е, ну, я розумію, наскільки нам там більш-менш відомо, що наступного тижня може відбутися офіційне призначення голови СБУ. Це рік уже? <сміттє> Ні, він коли з літа, так? Ну, ВО. Дода, з літа. Ну. Літом зняли а, Баканова. І оце він працював, працював, іначе як напрацював на, на призначення. Та. Ми а, бачимо, як він зараз працює. Так, великі оці, о, спочатку о, служба Божа, яка ходила до московського патріархату. Тепер, от, служба Божа прийшла до корупціонерів, так ефектні, такі показательні порки устраювала. От, то мені м, здається логічним, що ось, ну, ці розмови про те, що буде призначення його, в принципі, е, ну як кажуть, напрацював. Та? Не знаю, наскільки ефективно е, будуть ці ефектні е, справи, і наскільки швидко вони там дідуть взагалі до судів, але от, е, головну задачу, яку ст е, треба е, нинішнім чиновникам мати, та то тобто вміння ефектно працювати. Тобто робити якісь ефектні вчинки, типу, голова служби безпеки вже навчився це робити, і того мені здається, що його таки призначить. Хотів ще сказати, якщо ти вже про ВО почав, Всі. ще є один ВО зараз міністра, це Клименко Ігор, який виконує а, функції міністра внутрішніх справ через загибель Дениса Монастирського. І ну, ми так само опитували наші джерела, чи буде хтось призначений замість Клименка, можливо, Клименка призначать е, міністром. І станом на зараз немає кандидатур, дуже важко знайти. І Клименко наразі буде виконуючим обов'язки. Він залишається на, на цій посаді і далі працювати. Та, ну, о... Клименка тільки-тільки <тас> це він зайшов. Ну, але це теж е, говорить про те, що е, немає людини, яка б е, з одного боку перехопила. <клес> тобто <та, клес> та, та, загалом е, ну, нема проблем з тим, щоб там, не знаю, когось хто там очолює якийсь правоохоронний комітет е, і більш-менш вже розбирається в державній політиці забрати, так як було з монастирським. Та? Тобто він очолював комітет, його забрали і зробили міністром. Ну, От. і ще говорили, якщо закрити блок про Кабмін, ще один міністр це Сольський, це АПК. Е, історію розкажи про те, як АПК вивільняли від Міністерства економіки. Ну, це ж не, не один раз. Це велика якась. Вічне бажання битися в одну й ту саму стіну лобом, знає, Щось. Це ж як з, з Міністерством стратегічних галузей промисловості. Бачиш, я То навіть назви не міг згадати. Не було ніякого міністерства стратегічних галузей промисловості. Так. Але потім на банковій вирішили, що їм треба от швидко зробити таке міністерство, зібрати туди всі. Щоб посилити прем'єра зібрати туди, якби всі е, стратегічні е, заводи, умовно, оборонку, і, і, і такі, от, типу, великі речі, щоб ну якби окремо ними управляти, щоб це було швидше, щоб можна було е, швидше е, приймати якісь рішення по конкретних там галузях і ну, дати їм якісь е, поштовх. Це міністерство виокремили з-під мінекономіки. Але ага. воно, типу, от, за весь цей час, що воно існувало, чим воно займалося? Ніхто так досі не зрозумів. Якби для чого воно було, не ясно. Тепер його хочуть назад, це вже Шлябікіна знімуть, а це міністерство, наче назад, повернуть в Мінекономіки. Така сама доля ж, і у Міністерства агропромислового комплексу. Тоді, здається, три їх об'єднали: та: Міністерство екології, Міністерство агропромислового комплексу і Мінекономіки. Так. Все зліпили в одне, віддали Мілованову. Пам'ятаєш, був такий він є. Він залишається, і він там, значить, але він був тоді віце-прем'єр, міністром економіки. І він, значить, там о, керував керував, але потім ну, керівництво дійшло до того, що назад повернули Мінекологію, вивели, і Міна ПК вивели. Тому що це великі структури, насправді, які. Ну, Міністерство АПК ну, я не знаю, чим там займається Міністерство стратегічної промисловості. Але АПК це в Україні стратегічна галузь, яка, типу, і інноваційна, і плюс дуже масштабна, і ну, приносить купу грошей. Тобто воно, здається, це галузь, яка заслуговує на те, щоб бути. Мати окреме підприємство. Плюс це завжди соціальна відповідальність. Ну таке, тобто це така важлива штука. І зараз його знову хочуть об'єднати з е, мінекономіки. Ну а туди вже ж призначили е, нового міністра Сольського, який е, був, мені здається, головою комітету. Та, тобто Він, так, він був, е, був, так. Ну, мав, так би мовити, забезпечений е, е, бек до, до, до аж до закінчення каденції Верховної Ради. Він все такинув, пішов в уряд. Та, До і... речі, було дуже дивно. І тепер це його... ж якраз під час повномасштабної війни, а він же один із партнерів Андрія Богдана, колишнього голова. Ну, я так розумію, президента. в нього пристойні стосунки з цим. Це... Ну, казав, що він фаховий просто. Ну, ну, ну так, як Він як бізнесмен. Як мінімум, типу, да, то, він Ну, Суть в чому? В тому, що людина, типу, кинула. Типу, якусь нормальну прогнозовану роботу, пішла в уряд. Тепер йому кажуть, знаєш, давай ти, типу підеш, ну, ми скоротимо твоє міністерство, будеш кимось заступником там, у Сверден. Ну, А це ж не те, що не той рівень прийняття рішень. Це взагалі ну, бути заступником міністра, це ти сьогодні є, завтра СБУ. знаєш. Отак от, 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 от воно робить. <рес> ну він поки що відмовляється. Ну, і, і, очевидно, очевидно. Тобто, я в нього місця теж відмовлявся. Тобто легше просто кимо займатися якоюсь, якимось бізнесом і там, вони, наскільки я розумію. Там э, волонтерять, ну так, по серйозному. Та тобто, в принципі, якщо ти вже не можеш займатися цим по-серйозному, то наш там займатися взагалі. Так, ну міністерство Ребікіна взагалі скасують, його не буде і е, міністерство. Ну, вони можуть його кудись приєднати, по ходу знову до Мінекономіки, але це, по суті, ліквідація. І Міністерство спорту поки що вирішується. Є кілька кандидатів на заміну. там Гуцай, А його таки, ж чи... теж було, типу, об'єднали, пам'ятаєш, коли За... перший ін... раз був. Культури і інформаційної політики? Так, мені здається, їх тоді об'єднували чи з соціальною політикою. Я вже навіть не пам'ятаю. Тобто Це просто тоді їх були об'єднали, потім побули якісь там вони півроку, вирішили, що ні, давайте назад роз'єднувати. Там це... якийсь перший заступник Гуцайта бідний. Пам'ятаю, і ще Андрій Борисович пропонує не депутатку Київради, а вона ще й заступниця Кличка. Ну І Андрій Борисович пропонує ще свою кандидатуру. Це призерка Сіднейської олімпіади у потрійному стрибку. Це Олена Говорова, вона радниця, до речі, Єрмака, і вона заступниця кличка. Знаєш, такий потрійний стрибок. Роман, ні. Розкажи. Я Поняв. Ну, та ні, це просто, просто людина біжі. Є коли вони просто біжать, відштовхуються і зразу стрибають. А є коли вони відштовхуються перший раз, потім ну, людина летить, відштовхується однією ногою ще раз. Знову летить, другий раз відштовхується, і типу, входить потрійний стрибок. Чесно. Дуже прикольно ну, мені соромно не дивився. Дуже прикольно. Алкоголь. Що не дивився олімпіаду? Е, якого це року було, Роман? По-моєму, 2000-й. Чи 2002-й, здається? 2002. Так, ми ще не поговорили про нового заступника голови Офісу з питань регіональної політики. І о, як триває пошук Голівода у найбільш критичні зараз регіони, прифронтові? Mm -hmm. а, ну, як ми говорили минулого разу, о, тобто, це відбулася зміна? В команді Андрія Єрмака та і замість е, Кирила Тимошенка ми не знали, хто буде, але це не того, що ми погані журналісти, а того, що людина, яка стала замість е, Кирила Тимошенка, заступником глави офісу президента, так само до останнього не знала, що це саме вона була мушу вставити 5 копійок. Ще минулого понеділка, коли Кирил е, Тимошенко ввечері писав заяву, в день він ще не знав, що в цей день він буде писати заяву. Так, тобто, і от отак от от відбуваються е, ці політичні значить, е, перетасовки е, в, в кабінетах призначення. Тому якби коли ми говоримо, що є такі розмови, то ми в прямому сенсі е, слова е, виступаємо тут певними медіаторами, от, от цього е, такого е, маленького. Е, Навколо владного о, якогось дискурсу, та, коли люди там, депутати, міністри, якісь там працівники в офісі, от вони між собою говорять про щось, та, тому що за великим рахунком більшість з них так само не знають, що і коли відбудеться. Тільки там е, посвячення. Але ну, ці розмови загалом, вони якби. От е, єдиний, єдина можливість якось спрогнозувати оцей такий е, часом вибуховий і емоційний характер прийняття кадрових рішень, да, коли там людей ну, можуть звільнити, через те, що вона якось не так в інтерв'ю висловилась про якусь там е, е, Такі про якусь. Ну, за не Кирил. Кирилл ну, да. Володеніч, ми говорили. Е, мину... ми в минулому випуску, да, просто та, подивіться, та, що не будемо повторювати. Е, зникла потреба в, е, в цій людині, та, тобто він не зміг знайти нову нішу. Та, в нього вже була ця загроза. Нависала над ним, коли е, його, е, Андрій Борисович, ну, так відсунув від медійної політики, якою він займався, і, і тоді Тимошенко зайнявся великим будівництвом. Зараз е, великого будівництва. Ну, Нового великого будівництва не знайшлося, щоб йому туди е, перейти. І, в принципі, він просто втратив е, посаду. Ну, наскільки ще е, багато говорить, негативу він почав приносити. Говорять, ще люди, да, що це відставка на фоні м підготовки до е, запуску якихось великих проєктів відбудови, які, хоч війна. Триває і ще ніхто толком не знає, чим вона, власне, і коли закінчиться, але якесь стратегічне планування того, що будуть якісь великі відбудовчі проекти, є. Угу. І наскільки я розумію, з того, що там нам дається діставати якісь ті коректи інформації, та, що е питання до е Тимошенка були не тільки у, у Єрмака там, і команди, які. Е Ну, навчилися працювати без нього, та і в принципі шукали просто можливості як десь на повороті його загубити. Угу. Але і у людей, які будуть давати гроші на відбудову, так само, були так само був запит на те, щоб ну ним займалися люди, які не були дотичні до якихось, ну в яких би не було підозрював якихось. Нечистих, скажімо так, історіях на от попередньому великому будівництві, ну, щоб не було цих асоціацій. І тому Кирил Волленович вдруге типу, втратив легітимність. І з одного боку, з іншого була його відставка стала якби, компромісом для того, щоб. Якийсь процес переговорчий там і що. Та плюс він потрапив в не дуже приємний контекст загальної оцих значить хвилі. Та? І він так. на ній злетів. Хоча ну, якби офіційно до нього ніяких претензій поки що не було. Там ніяких, З боку ніяких справ там, чи таких відкритих корупційних історій немає. Тобто там були от. Швидше іміджеві да, з тим порше, з тим будинком і тому якісь там дорогі тарілки, От, але це все не, ну, не кримінал за великим рахунком. Тому якби він просто тут в цій кримінальній корупційній хвилі його просто знесло. У будь будь-якому випадку, поки що, правоохоронців до нього поки не поки що мають. Да. так. да, і Кулеба зараз прийшов в офіс президента, його. Ну, Люди, які вже з ним працюють, бачать, що він більш такий системний, бюрократичний, значно спокійніший, зовсім не піариться, як Кирил Тимошенко, і наразі він входить в курс справ. Ну очевидно, що це людина Андрія Борисовича, і це ну, невеликий секрет. Про це мені здається, навіть хтось відкрито говорив. Ну, кличко нам свого часу в інтерв'ю. Колись його цього кулебу призначали. З керівником департамента Департамент, якогось заступником в, в КМДА. Так, та, так, так, так його якби в той момент, коли Богдан присував кличка, то паралельно Андрій Єрмак заводив своїх людей туди як компроміс, щоб типу цей пресинг зняти. Так, Бу була така таке. історія. Ну, і зараз проблема з головами ОДА, тому що звільнені Сумська область, Дніпропетровська, херсонська, зараз згадую, Запорізька. херсонська Запорізька. так. Всі дуже критичні точки. Mm -hmm. І, відповідно, знайти зараз людей на такі посади у цих регіонах досить складно, але наразі шукають. Ну, але я говорив знову ж з людьми, які дотичні до ухвалення ну, таких рішень або, скажімо так, до менеджменту регіональної політики. Вони кажуть, що. Ну, крім Різніченка, всі інші, ну, м'яко кажучи, не найкращі кадри, тобто не найефективніші. Плюс... А Різніченко був кльовий? Різніченко був ефективний. Тобто він, окрім того, що там б'є в нього цей, uh, ну, якийсь корупційний uh, фльор, скажімо ну, так, якийсь. Там дуже чіткий. Да, дуже чіткий, дуже дорогий. Попри те, він ну, кадровий э, чиновник. чиновник та? Та. Він дуже добре розуміє, як працює адміністрація, що вона може, де можна що дістати. І коли з офісу йому ставили задачі, та я пам'ятаю, колись я э, в Харкові ми зустрічали. Э, Ну, Як зустрічав, перетнулися випадково з, з Зеленським і його командою, і тоді був ще Кирило е, Тимошенко. Я питав в нього за місцево за Синігубова, типу, як, у, як він справляється там чи ні. І він каже, що типу, топ е, найефективніших чуваків це от е, Донецький, е, Кириленко. — Кириленко, Різниченко і цей харківський е, Синігубов. Синігубов так, що, типу, що ти їм просто ставиш задачу і не треба пояснювати, що робити, вони самі все роблять. От, ну, А про запорізьких там, і е, цих інших, е, там, я так розумію, Дуже некрасиві історії, вони поки що не вже, зовсім публічно. Про це вже говорили всі. Да, да, давай там, не повторювати э, стосовно гуманітарної допомоги і інших у Запоріжжі гуманітарна допомога, Сумська область там щось на дорогах було. Е, ще яка область у нас? Херсонська Херсонська, а Херсонська там просто людина Різніченка була no. та і його це забрали так. за компанію. Він тільки прийшов буквально пару місяців. Тому я думаю, що в плані того, щоб замінити херсонського, там Запорізького і сумського, не думаю, що буде велика проблема. Плюс наскільки я знаю, там на Запорізьку область знову актуалізувалася історія з мером Мелітополя. Якщо пам'ятаєш <рекун> такого <рекун> Федорова, <рекун> та? начебто кажуть, що таку. знову він десь в якихось списках тих, хто може очолити це. Um... Військову адміністрацію знову фігурує. Ну, подивимося, що як там в нього е, складеться. Стосовно Дніпра, мені здається, що може бути можуть бути клопоти, тому що це ну дуже непростий регіон, ага. м'яко кажучи, да, такі батьківщина. Все таки, батьківщина майже всіх олігархів та і Володимир Зеленський з Кривого Рогу. — І Зеленський з Кривого Рога. Тому я думаю, що там буде е, складніше знайти. Типу, але ну час підтискає, тому мені здається, що в офісу немає часу на те, щоб дуже розкачуватись. Скоро руски придуть. Ой, блін, Роман, так закінчив, що мені якось некомфортно. Не вони вже прийшли, хочу нагадати. Ну, да. тож, е, ну, дякую... як, прийду, як прийшли, так і підуть, я думаю. Ну, е, багато хто не піде, вони багато зможуть. кого повезуть. <хе> е, тож, дякую вам, друзі, що залишалися. Підписуйтеся на наш канал YouTube, е, залишайте свої коментарі, пропонуйте свої теми. І обов'язково, Клуб читачів Української правди, камон, вступайте, і там взагалі можна з нами вести цілу дискусію. З вами був Роман Романюк, Роман Кривець. Побачимось наступного тижня. Bye-bye.